На сесію зібрався 51 депутат. Розпочали традиційно з гімну України. На порядку денному – зміни до низки муніципальних програм та оптимізація міського господарства. Зокрема, йшлося про вдосконалення роботи комунальних закладів позашкільної освіти. Їх об'єднають, тобто зроблять комплексними. Усі тренери і викладачі обіцяють залишиться працювати. Зміни торкнуться лише адміністрації. Ні в коєму випадку не пострадають інтереси ні батьків, ні дітей. Ми в першу чергу сокращаємо адміністративний персонал, який за останні роки був достатньо сильно роздут по всім направленням. Сократити в першу чергу на зарплаті адмінперсоналу десятки мільйонів гривень, які ми потім перенаправимо на благоустройство і на розвиття городського господарства. Також міські обранці внесли зміни до програми бюджету участі, розширили перелік напрямків, крім того, зменшили вік до участі. Тепер молоді люди від 14 років можуть і подавати заявку, і голосувати. Крім того, змінено кошторис проєктів. Тепер для малих проєктів сума визначається в таких розмірах від 100 тисяч гривень до 500 тисяч гривень. І для великих проєктів від 500 тисяч гривень до 1,5 мільйона. Затвердили зміни і стосовно частки співфінансування ремонтів ОСББ. Їх знизили до 25%. Нові умови дозволять всім об'єднанням співвласників багатоповерхових будинків бути в рівних умовах. Більш багато СНД могли обійти більш бідне СНД, предоставив більший процент софінансування. Тепер ми цю планку урівняли. Знайшли 25%, прийшли в горисполком, в відповідне управління, показали, що є гроші, город дофінансує будь-яку роботу. От ремонту ліфта до підсипки піска в пісочницю. Дніпро вводить ще одну соцпослугу – супровід дитини під час інклюзивного навчання. Відповідне рішення також прийнято на сесії. Асистентом може бути соціальний працівник, один з батьків або законний представник. Вони перебуватимуть як у школі, так і під час різних екскурсій або навчальних поїздок, передбачених освітнім процесом. Ну і ще одним почесним громадянином у Дніпрі стало більше. Таке звання депутати надали бізнесмену та філантропу Віктору Пінчуку за його внесок у життя міста. Олена Петриченкова, Євген Хисний. Новини 11 каналу.